Продовжуємо прослуховування учасників старшої групи. Але перед тим, як запросити на сцену наступну учасницю, я звертаюся до всіх власників мобільних телефонів. Повимикайте їх, будь ласка, на час конкурсного прослуховування. Отже, номер 7. Єлизавета Іванова, Росія. Бах, прелюдія і фуга ре-мажор. Другого тому добре темперованого клавіра. Моцарт, соната ре-мажор. Шопен, етюд 20 номер 4. Птушкін, українське капричо.
соната номер 1. Шопен, етюд, твір 25, номер 10, Ігор Шамо, токата, прелюдія. Thank you.
Валентин Сильвестров, музика «Сріблястих тонів».